На виконання соціальних ініціатив президента України щодо розвитку громадянського суспільства, залучення громадськості до формування та реалізації державної і регіональної політики в Богородчанському районі активізували роботу громадської ради при районній державній адміністрації. Це допомогло вирішити ряд важливих питань для життєдіяльності краю. Серед першочергових заходів щодо реалізації стратегії державної політики сприяння розвитку громадянського суспільства у Богородчанській районній державній адміністрації виокремили прийом громадян та створення моделі партнерських відносин між владою та жителями району. Такі спільні дії вже виявилися позитивними. По-перше, вдалося активізувати громаду, по-друге, влада справляється зі своїми обов'язками. А ще участь у різних проектах цих двох сторін принесла перемогу. Спочатку запровадили енергозберігаючих технології у медичних закладах Богородчанського району. На черзі освітянські установи. По проєктах програми розвитку ООН, місцевий розвиток орієнтований на громаду. Значить, в трьох населених пунктах – це Маркова, Луквиця і Сажава – проводиться заміна енергоощадних вікон і дверей у школах, а в селі Глибівка проводиться капітальний ремонт фельдшерського акушерського пункту. Те, що влада дослухається до громадських організацій, підтверджують активісти цих об'єднань. Відколи в районі утворена громадська рада, таки вирішили ряд соціально-економічних та культурних питань Богородчанщини. Активність людей – велика справа. Представники нашої влади приділяють надзвичайно таку увагу сильну нашим громадським організаціям. У цій нашій раді є представники кожного громадського формування, яке є на території району. На цьому засіданні ми навіть деколи доходимо до того, що починаємо сваритись і доказуємо один одному. Ну, яке таке життя, але доходимо до крайньої, до якоїсь точки істини, до якої, що дійсно приймаємо таке рішення. Громада надзвичайно активна, вона у владі не дає дрімати. У всіх проєктах, які є, це на сьогодні брати, якщо 9 проєктів обласних, 4 загальноукраїнських і 4 провонівських, у всіх проєктах приймає участь громадські організації населених пунктів з вкладом своїм у фінансування необхідних робіт. Це дуже важливо і дякую всім громадам, сільським головам за таку роботу. Плідно. Оскільки районна влада долучилася до реалізації цих проєктів та забезпечила співфінансування з бюджету, громадськість Богородчанщини сподівається на подальшу підтримку її ініціатив, серед яких домінують питання соціального характеру, освітянської сфери та відновлення історичної пам'яті. Світлана Гаєвська, Іван Сем'янів, Богдан Климковецький для новин ТРК «Раї».